тебе спитають, як твої, ти не знаєш, що відповісти, тому що твої – це всі. Кожен українець і українка – це зараз моя сестра і брат. Тому це все зараз ми, і ми так само переживаємо, як за наших, як і за нерідних людей. Але всі ми зараз разом і всі працюємо на одну мету. Ми працюємо в двох напрямках. Це переважно гуманітарна допомога в Україну, і на це збираються великі кошти. Другий напрямок – це допомога на місцях, це допомога біженцям. Бо зараз в Німеччині вже багато людей приїхали, дуже багато німців, дуже багато українців, які тут вже довго живуть. Вони запропонували безкоштовно свої оселі, свої кімнати. За 13 років в Німеччині я стільки відкритих і добрих людей я ще не зустрічала сконцентровано в одному місці. І це дуже приємно, що люди організовуються в такий важкий час разом. Синьо-жовтий хрестик створили ми 2017 року. На німецькій мові це називається Blau-Gelbes Kreuz. І 2016, 2017, 2018 і 2019 року ми запрошували дітей наших загиблих героїв, або дітей, котрі в Маріуполі тоді обстріляні були, також самі пострадали, на дві неділі без війни. З 2022 року, 24.02, у нас помінялося завдання. Як на всіх українців по цілому світі, ми допомагаємо Україні, українцям, ми допомагаємо цьому демократичному, свобідному руху наших українців. В цих боксах знаходяться медикаменти за спеціальним списком, встановленим нашими колегами-лікарями в Німеччині. І вони складають приблизно 130 різних медичних продуктів і медикаментів, якими можна забезпечити приблизно 100 пацієнтів в 90% всіх критичних випадків, які можуть ставатися на війні. Ми так само співпрацюємо з організацією пілотів, які допомагають нам відправляти життєво важливі медикаменти, які повинні бути доставлені швидко. До них відносяться, наприклад, інсуліни або інші медикаменти, які потрібно охолоджувати. Там йде питання годин, відповідно. Для нас так само важливо не просто доставляти, але доставляти це швидко і доставляти це, куди це найнеобхідніше. Так само цього тижня ми отримали запит від багатьох лікарень, що в великій необхідності знаходяться так звані rape kits. Це є спеціальні тести для того, щоб підтвердити факт зґвалтування жінок. Не тільки молодих жінок, але і дітей, і навіть вагітних жінок. Danke euch. Darf ich euch ein bisschen stören hier? Dankeschön. Нас привозять гігієну, харчування для дітей, або харчування, або медикаменти. Ми їх розпаковуємо, тут сортируємо і потім ставимо на палету, підготовимо для того, щоб відіслати потім грузовою машиною в Україну. Кожного дня йде мінімум одна грузова машина і декілька таких маленьких або великих транспортів приватних. Мене звуть Діана, я з Донецької області, з маленького міста Костянтинівка, що якраз знаходиться на трасі. Воно останнє місто перед Донецьком, 60 кілометрів від нього. Так. Мені 18 років, зараз я в Кьольні як студентка, я тут вже півтора роки. Це місце, цей фарайн, ця організація – це те, що допомагає мені жити, тому що якщо б цього не було, я б не знаю, що було зі мною. Оце ось просто сидіти вдома та розуміти, що ти взагалі нічого не можеш зробити. Перші 4 дні війни я якраз це і робила, сиділа вдома, ти тільки читала новини 24/7 завжди. А потім, я не знаю, якось побачила, що тут є ця організація, що можна прийти допомогти. Ми працюємо на складі, ми сортуємо речі, котрі нам привозять, як приватні шпендинг, приватні пожертвування. Нам дуже важливо розсортувати ці речі по коробках. Наприклад, у нас є різні місця для гелів, для душу, для шампуні, для всякого цього. І це наша найголовніша задача. В нас є окрема зона для гігієни та для медицини, та також засоби якісь для кемпінгу, наприклад, запальнички, свічки, щось таке. І потім далі ми сортуємо вже їжу. Я можу сказати, що тут зараз допомагають найбільше саме українці та
німці. Є багато людей, багато дуже добрих людей, які дійсно співчувають цьому, які також не розуміють, як це могло статися, що в Європі почалась настільки кривава, настільки жахлива війна. І, ну, ось, наприклад, я можу сказати, що через тих, хто зараз тут знаходиться, можливо, тільки, ну, чоловік 5 з 15 – це українці, всі інші – німці. Ich bin Alex und ich fülle die Zolldokumente aus und schaue, dass die Transporte, die hier beladen werden, bis in die Ukraine kommen und dass es möglichst problemlos vonstatten geht. Zusätzlich bin ich auch noch dafür zuständig, dass ich ein paar der LKWs organisiere und generell schaue, dass der Ein- und Ausgang in dem Lager getrackt wird. Generell wissen wir alle, dass es ein unheimliches Verbrechen ist, was dort passiert. Allein wenn wir jetzt die Bilder der letzten Tage aus der Umgebung von Kiew uns anschauen, die haben uns ja alle sehr betroffen und generell eint uns, dass wir die Ukraine unterstützen wollen, weil wir sehen, dass sie für die Freiheit kämpft, für eine Demokratie kämpft und ja, sie kämpft gegen den Faschismus und darin sind wir alle vereint. Ich finde es halt sehr wichtig, Menschen zu helfen. Ich wollte mich schon seit Kriegsbeginn engagieren und habe hier in Köln nach Möglichkeiten gesucht. Und dementsprechend bin ich auf das Blau-Gelbe Kreuz gestoßen und habe mich sofort wohlgefühlt mit den Menschen, auch mit Leuten, die auch aus der Ukraine geflohen sind, zusammenzuarbeiten. Ich denke, dieser Krieg wird uns ändern als Gesellschaft, weil wir auch jetzt in Europa Krieg haben. Wir haben weltweit Kriege, aber wenn es dann direkt vor der Haustüre ist, werden die Menschen darauf aufmerksam, noch mehr. Und das wird auch die Gedanken der Menschen hoffentlich ändern, sodass wir auch vielleicht noch mehr Hilfsbereitschaft haben, die aber jetzt schon sehr groß ist, Gott sei Dank. Зараз тут ми передаємо багато інформації і ми висвітлюємо різними методами. Ми робимо як протестну ходу, як мітинги солідарності. На 30-річчя незалежності України ми робили велике свято, ми робили святкову ходу в місті Кельн із 100-метровим прапором. І після цього наша громада дуже виросла, бо люди зрозуміли, о, в Кельні є стільки багато українців, давайте єднатися. Зараз під час війни ці люди також одразу активізувалися, і ми робимо такі самі мітинги і демонстрації, показуючи місцевому населенню, скільки людей вже є тут на підтримку. Це не лише українці, також багато німців приходять на наші демонстрації і підтримують нас. Wir müssen einerseits immer wieder gemeinsam beweisen, dass wir mit unseren Freunden solidarisch sind, dass wir sie nicht vergessen, dass wir russische Autokorsos nicht dulden werden und dass unsere Antwort immer stärker sein wird. Und deswegen ist man so dankbar, auch wenn der Anlass so traurig ist, dass so viele Menschen immer wieder auch hier an diesem Platz zusammenkommen, um ein starkes Zeichen zu senden. Auch und vor allem an unsere Brüder und Schwestern aus der Ukraine, die diese Bilder sicher sehen und dadurch weitere Motivation, weitere Inspiration bekommen, weitere Kraft, nach diesen schrecklichen 6 Wochen oder eigentlich nach diesen schrecklichen 8 Jahren. Ukraine, wir stehen euch bei. Сьогоднішня демонстрація відбувається в місті Кельн, біля Кельнського собору. Ось тут, ви бачите, позаду знаходяться свічки. Це символ всіх вбитих українців росіянами. Ці демонстрації дуже важливі, тому що Україна потребує максимально німецької підтримки зараз, тут, через санкції, через заборону бізнесу німецького в Росії, через максимальну підтримку України всіма можливими і потрібними способами, які пришвидшать українську перемогу. Ми müssen der Ukraine helfen, das sind unsere natürlichen Freunde. Wir sind eine Organisation, die humanitäre Hilfe leistet. Das machen wir so gut wir können, aber unsere Regierung müsste normalerweise den NATO-Fall auslösen und müsste mit der gesamten NATO
der Ukraine zur Seite stehen, um die Russen so schnell wie möglich aus dem Lande herauszuschmeißen. Я впевнена, що українське суспільство стане сильнішим і як нація ми нарешті об'єднаємося у всіх можливих сенсах. А вже ж, буде ще час змін. Але те, що ми зараз бачимо навіть в діаспорі тут, в Німеччині, ми бачимо ці кроки, які люди роблять задля однієї ідеї. Люди багато хто нарешті, наприклад, перейшов на українську мову. Я одна серед них. Зброю, яку ми маємо, це слово, це діло. І ми, якщо навіть в нас опустяться руки, значить в нашому фронту не буде тилу. Тому ми кожен день ми розуміємо, що руки опускати не можна. Треба, а вже ж, давати собі, як людині, знижку на те, що треба перепочити. Якщо ви волонтер, обов'язково давайте собі можливість видихнути, встати наступного ранку і далі продовжувати. Але опускати руки не можна. Тепер в нас шанс є. Вистояти ми вистоїмо. Світ буде краще, я впевнена. Ми відбудуємо нашу Україну. І цю націю ніхто більше не забуде і не забудуть, як важливо свободу і демократію шанувати. І все, світ буде краще, я впевнена. Віримо в це. Україна – це мій дім, це є я. Навіть коли я у Німеччині, я ношу з собою частину України. І кожен з нас є частиною України. І цей наш весь табір, це вся наша організація, це маленька Україна. І ми всі разом, ми спільні. Я ніколи про це не думала, проте зараз я стала дуже такою патріотичною людиною. І зараз я тільки хочу повернутися додому та побачити свою матір.